Слава Богу, брати і сестри. Я найперше вдячний для Господа, що Він дав мені можливість сьогодні ввечері бути з вами разом. Слава Богу! Бо Його велике милосердя. Я рахую, що це є молитви ваші, брати і сестри, молитви, щирі ваші молитви. І я дуже вам дякую, що ви за мене багато молилися. І святий Господь, Він є добрий і милостивий до нас. Я дякую для тих, хто мене відвідував, я вам щиро дякую, хто телефонував. І я прошу вибачення в тих, хто не могли мене відвідати. Вони могли відвідати, але по обставинах мого здоров'я я просто не міг, щоб мене відвідували. І брат Саша це оголошував, я навіть попросив про це брата Сашу. Просто фізично, практично я не міг спілкуватися з людьми, які до мене могли приходити. Таке моє здоров'я. Воно ще й зараз не таке є, але я дуже заскучав за вами. Мене дружина і діти мене не допускали, але я заскучав хоч подивитися на вас. Брати і сестри, я помало говорив раніше, теж не скоро в мене мова, а зараз вона ще поменше. Послухайте мене, що я скажу, і молоді, і середні, і старші. Оте, що зо мною сталося, це може бути з будь-ким із вас в будь-який час. Я коли дивлюся по комп'ютері зібрання в середу, і от вечірні зібрання, і я бачу тут порожні місця показують, мало людей є в зібранні. Брати і сестри, поки ви можете, поки ви маєте здоров'я, цінуйте цим часом, ходіть на зібрання. Поклоняйтесь для Господа, служіть для Господа. Послухайте ще одно. Якщо ваш розум є здібний працювати нормально, якщо ваші очі бачать, ваші ноги можуть ходити, ваші руки працюють, ви можете їсти, ви можете лягти і заснути спокійно. Дякуйте для Господа. Це є велика Божа милість для нас і Боже благословення, яке ми отримуємо від Господа не тому, що ми є такі святі і добрі люди, а тому, що Бог до нас обновлює своє милосердя кожний день. Будьте вдячні для Господа за своє здоров'я і за все. Не нарікайте в своєму житті. Погано бути хворому. Погано бути хворому. Але я дякую для Господа, що Він мене проводить через це. І я вже казав, мене відвідували, і я зараз скажу, я готовий був, якщо Господь відкличе від цієї землі, слава Богу. Бо значить, я вибрав всі ті дні, які для мене були призначені Господом прожити на цій землі. Якщо Господь здоров'я ще укріпить, і я так хочу, якщо буду жити, щоб Господь укріпив здоров'я, тоже слава Богу, бо то є Божа
милість і Божа доброта. За моє здоров'я я скажу пару слів. З праву сторону мої очі не бачать. Отак як ніс є, отак права сторона. Цю праву сторону я стою, і я не бачу тут людей. Я бачу тільки ліву сторону, і так моє праве око і ліве око тільки бачить половину, а половину не бачить. То є прикро, я не можу сам водити машину, і лікарі сказали, що це не поправляється. Дуже в рідких випадках є, що якась частина зору повертається. Ну, це сказала лікар в Харборі, в науковому центрі. Я віру і не віру, а я знаю, що Господь, Він є сильний і могутній, для нього немає ніяких трудностей і восстановити цілі. І ще друга в мене причина є, я всіх не буду називати, їх багато є. Друга причина є, що при перевантаженні в мене починаються головні болі. Я сьогодні тут хочу бути з вами, і я не знаю, чи я зможу бути ціле служіння з вами до кінця. Тут я не буду спереду, я там при вході десь сяду, щоб мені вам не заважати, як мені прийдеться виходити, щоб ви спокійні були, не звертали увагу. Любіть Господа, поклоняйтеся Йому і дякуйте за Його милості. Я читаю з 94-го псалма, він мені подобається. Ходіть, заспіваймо Господеві. Покликуймо радісно скелі спасіння нашого. Хвалою обличчя Його випереджуємо. Співаймо для Нього пісні, бо Господь Бог великий і вельми, і великий Він цар над богами всіма, що в нього в руці глибини землі і Його верховіття гірські. Що море його, і вчинив він його, і руки його суходіл уформували. Прийдіть, поклонімося, припадім на коліна, впадім перед Господом, що нас він учинив. Він наш Бог. Брати і сестри, Він наш Бог і Він наш Спаситель. За наше спасіння ціну заплатив Бог. Віддав Сина свого однородженого Ісуса Христа, і Він був розп'ятий за мій гріх і за ваш гріх, щоб я був свободний, і ви були свободні, і мали право входу в Царство Небесне, і отримання Божих благословінь. Давайте ми в цьому служінні прославимо Господа. Встанемо для молитви. Святий мій Боже, дякую Тебе, славлю Тебе. Бо Ти, мій добрий Бог, бо Твоє є милосердя, і воно є велике над нами всіма, особливо наді мною, Боже, Твоя милість, бо Ти, Господи, добро проявляєш і до мене. Хвалю Тебе, святий Господи, і величаю Тебе. Хвалю Тебе і величаю Тебе, що Ти є мій Спаситель. Господи, і Ти є моє життя. А я Тебе хвалю і дякую, що страх смерті віддалений Тобою. Мій любий, добрий Боже,
дякую тебе, славлю тебе, що в цей вечірній час я можу бути в церкві твоїй, з народом твоїм, щоб подякувати тебе, поклонитися тобі, святому, бо то тільки лиш тобі належить слава і хвала, бо то ти і здоров'я моє укріпив, а моїх братів і сестер зберіг їх в здоров'ї. Авва, Отче, слава тобі, любий Боже, бо добрий ти є Господь і велике твоє милосердя. Боже святий, я дякую тебе, що ти не допустив мою хворобу до того, щоб я був в ліжку. Господи, а що я можу рухатись? Ти, Господь, зберіг мій розум, що він є світлий. Ти мені ще даєш бачити моїми очима. Я можу ходити своїми ногами. Господи святий, я дякую тебе. Я можу все біля себе. То є милість твоя, бо багато таких, як я, в такому стані, вони лишилися нерухомі. Але милість твоя, Господь, була проявлена до мене. Славлю і величаю тебе. Я дякую, славлю за церкву нашу. Я дякую, славлю тебе за братів і за сестер моїх, які так багато молилися і за мене, і за моє здоров'я. Господі, слава тобі! Нехай твоє благословіння буде на кожному члену від церкви, на кожній сім'ї, на дітях, Господи, на молоді наші. О, Ісус, бо ти є добрий Господь, і від тебе ми тільки все дарма отримуємо. І це служіння ти благослови. Нехай твоє теж буде благословення. Дайте слово, яке є потрібне. А кожному дай почути те слово, яке ти хочеш сказати, через котре ти нас робиш мудрими. Віру нашу зміцняєш і приготовляєш нас для зустрічі з тобою. Слава тобі, святому! Вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Мы все разом прославим Господа песнею «Наша жизнь – это Бог, наша радость в Иисусе». Наша жизнь – это Бог, наша радость в Иисусе, наше счастье. Пойдем, пойдем, пойдем.
Слава нашому Господу! Бажаю читати місце Писання, Євангелія Святого Марка, 14 розділ, з першого вірша. Через два дня надлежало бути празднику Пасхи і опресників. І искали первосвященники и книжники, как бы взять его хитростью и убить. Но говорили только не в праздник, чтобы не произошло возмущение в народе. И когда он был в Вифании, в доме Симона прокаженного, и возлежал, пришла женщина с алавастровым сосудом мира из нарда чистого, драгоценного, и разбив сосуд, возлила ему на голову. Некоторые негодовали и говорили между собою, к чему сия трата мира. Ибо можно было бы продать ее более, нежели за 300 динариев, и раздать нищим. И роптали на нее. Но Иисус сказал: оставьте ее, что ее смущаете? Она доброе дело сделала для меня, ибо нищих всегда имеете с собою, и когда захотите, можете им благотворить, а меня не всегда имеете. Она сделала, что могла, предварила помазать тело мое к погребению. Слава нашему Господу! Бог дав нам добрый час, а вже сьогодні другий раз ми в домі молитви слухаємо Боже Слово. Ми дуже раді, що Віктор Панасович є з нами. Ми дякуємо за Божі благословення, які ми мали цього ранку, і Бог нас рясно благословив і такими щирими молитвами, і таким добрим словом. Сьогодні я хотів би поділитися з вами деякими роздумами із Божого Слова. Я колись цією думкою ділився на молодіжному служінні, і були деякі старші брати, був старший пастор, і брат Саша, наш пастор, а також деякі інші брати предложили мені поділитися цими самими думками на загальному служінні. Тому це роздуми про духовну працю. Цю проповідь або тему я назвав «Вона зробила, що могла». В Євангелії Луки в 10 розділі, 2 віршом Ісус сказав: «Жатви много, а ділателей мало, і так моліте Господина жатви, щоб вислав ділателей на жатву твою». Тому я хотів би поділитися думками, як потрібно робити Божу справу? Як потрібно знайти своє місце у духовній праці? Ми звернемо нашу увагу на такі думки, як потрібно робити Божу справу, яка повинна бути правильна мотивація, коли ми виконуємо духовну працю. Ми також звернемо увагу, що нам говорить Боже Слово, якою може бути нечиста мотивація при виконанні Божої справи. Ми також подивимося, як знайти своє покликання, а також, які бувають перешкоди у духовній праці. Можливо, звернемо увагу, як потрібно це робити, або що нам буде за цю працю, і якою силою ми повинні робити. Можливо, не всі думки я освіщу, але на деякі хотів би звернути увагу. І тому перше, як потрібно робити Божу справу? Яка є чиста мотивація, коли людина працює для Господа? Досліджуючи цю тему, я знайшов, можливо, 3 або 4 такі добрі, світлі, благородні мотивації, якими людина повинна керуватися, роблячи Божу справу. Перше з них – робити Божу справу від серця. Далі – робити Божу справу, мотивуючись любов'ю до Ісуса. Далі – робити Божу справу,
по своїх здібностях, талантах і покликанню. І робити Божу справу там, де є потреба в тобі, робити ту роботу, яку інші не хочуть робити. Давайте коротенько зупинимося на кожному із цих. Робити Божу справу від серця. Ми тільки що прочитали цю розповідь про жінку, яка принесла алавастровий сосуд дорогоцінного мира, і вона розбила його і вилила на голову Ісуса. Браті і сестри, в духовній праці дуже важливо вкладати серце наше, коли ми робимо щось, щоб тому було наше серце. Не просто так зверхно, але робити через наше серце. Тому що Дух Божий має можливість тоді скеровувати нас, направляти нас робити Божу справу у потрібний час і найбільш потрібне зробити для того часу. Дивіться, жінка помазала тіло Ісуса своєчасно. Коли ми вкладаємо наше серце у справу Божу, Божу справу ми робимо своєчасно. Якби вона помазала тіло Ісуса десь місяць перед тим, або десь хотіла помазати тіло Ісуса через місяць, воно б не мало цінності. Тому що якби за місяць до того Ісус ще не готовився до погребення, якби через місяць, то вже було після розп'яття Воскресіння Христа, не було б цінності. Але Ісус каже, виливши це дорогоцінне миро на моє тіло, вона приготовила мене к погребенню. Вона вкладала своє серце. І якби Дух Божий підказав їм, що і коли потрібно робити. Брати, мої сестри, прислухаємося до нашого серця. І ми відчуємо часами, Божий Дух проговорить до нашого серця, треба відвідати того хворого. Або потрібно тому подзвонити. Людина, можливо, проблеми, якісь у переживанні якомусь. І вдруг у нас таке відчуття на серці, таке побудження, така інтуїція, внутрішнє бажання зробити дещо. Ми подзвонимо або відвідаємо ту людину, а та людина скаже, ти є від Бога, я молився, я чекав, щоб хтось прийшов до мене, я чекав, щоб хтось подзвонив мені. Це слово від Господа для мене. Ти, мої сестри, робімо Божу справу, вкладаючи наше серце в то. Ця жінка, вона вклала своє серце у цю справу, і вона зробила Божу справу своєчасно, і воно було дуже цінне на той час для Ісуса. Наступне. Нам потрібно робити Божу справу, керуючись любов'ю до Ісуса або до Господа. У першому Паралопоменон, 29 розділ, 3 вірш, Давид говорить, «І є що по любві моєї к дому Бога моєго». І він говорить, як багато він зробив, скільки він багато майна, золота, срібра придбав для будівництва дому Господнього. Ви знаєте, це произвело на Бога такое впечатлення, що Бог послав до нього пророка і сказав йому про великі благословення, які прийдуть на нього і на його потомство. Бо Давид любив дім Господен і любив Господа. І Господь це дуже високо оцінив. Апостол Павло звернув на це велику увагу, що духовна праця повинна робитися з любов'ю до Господа. І в першому посланні до Коринтян, в 13 розділу, з 1 по 3 вірші, він каже, «Єслі я говорю язиками чоловічими і ангельськими, а любві не імею, то я медь звенящая, ілі кимвал звучащий. Якщо я імею дар пророчества і знаю всі тайни, і імею всякое познання і всю веру, так що могу і гори переставляти, а не імею любві, то я нічто. І якщо я роздам все імені моє, і отдам тіло моє на сожжение, а любві не імею, нет мені в том никакой пользы. Брати мої сестри, чи апостол Павел хотів принизити людей, які мають дарування, говорять на інших мовах? Чи апостол Павел хотів принизити людей, які мають дари, наприклад, мали дар віри або дар пророцтва? Не так, тому що він говорив про ці дари. Але апостол Павел хотів все розставити на свої місця.
він розумів, ціль християнина – принести плід. А засіб досягнення плода – це дари. Чи саме люди міняли і ставили це не на свої місця? Чи саме люди получали дари і проходила гордість? Люди про себе були високої думки. Саме страшна гордість – то гордість на почві духовності. Коли людина думає, що вона дуже духовна, їй не дасть зауваження, вона неприступна, вона зверхно, постійно дивиться на всіх. І апостолу Павлу прийшлося використати таку жорстку, тверду мову. І він казав, людина може мати всіми даруваннями, але якщо людина це робить без любові, воно не має цінності в очах Господніх. І тому, брати мої і сестри, дари вони цінні для Царства Божого, але все повинно робитися з любов'ю. Яка може бути нечиста мотивація в духовній праці? Ми звернули на дві добрі мотивації. Пізніше ми ще звернемо увагу на декілька інших добрих мотивацій. Але яка може бути нечиста мотивація? Ми вже говорили, добра мотивація, коли ми вкладаємо наше серце в Божу справу. Коли ми робимо Божу справу із любов'ю до Ісуса. А може робити людина якусь справу з нечистою мотивацією? Біблія нам говорить про це. Перше з них – нечиста мотивація – це похвала від людей, бажання слави. Коли людина робить щось, але в серці досягнути похвали від людей або слави. Прикладом для нас є Ананія і Сапфіра. Перед тим був прекрасний чоловік, який продав землю свою Варнава. І він був восхваляємий від усіх. Людям хочеться мати славу, визнання. От дивися, наскільки духовний. І Ананія Сапфіра, ви знаєте, про їхній поступок. Але Господу це не сподобалося. Друга нечиста мотивація у духовній праці – це користолюб'я. І прикладом для нас є, чудесним прикладом – це Геєзій, слуга Єлисея. Коли Наєман був зцілений від прокази, цей Геєзій був неспокійний. Він хотів використати блага, які привіз Наєман як подарок Єлисею. Але Єлисей не прийняв подарком, тому що даром поручив, даром віддав. А Геєзій хотів мати вигоду, особисту користь від служіння Господу. Ще нечистою мотивацією у духовної праці, і це дуже поширено у християнському світі, це властолюб'я або любов до первенства. Я працюю, я проповідник, я співак, але моя ціль – досягнути певної кар'єри, досягнути певного служіння, мотивація. Нерідко такі люди займаються угодничеством. Користолюб'я, тобто властолюб'я, любов до влади, любов до первенства. І Йоанн в 3-му посланні, в 9-му вірші говорить про діатрефа, котрий любить первенствувати у вас. Це були нечисті мотивації. І ці три нечисті мотивації – похвала від людей. Користолюб'я і властолюб'я – вони не подобалися нашому Господу. Яка ще може бути добра мотивація? Коли ми робимо Божу справу по наших здібностях, по наших талантах і по нашому покликанню. Бог готує собі працівників, проводячи їх через різні школи. Часами в нас, у проповідників, проходить таке зверхне відношення до людей, які мають освіту, до людей, які пройшли через біблійну школу, таке зверхне, щоб їх принизити, щоб їх укорити, дивіться, освіта і так далі. Але Бог готовить людей постійно. Бог постійно готовив людей для певного служіння, для певної праці. І для прикладу Мойсей, він пройшов дві школи. Перша школа – це була школа у домі фараона, де він навчився етиці, де він навчився нормальних певних речей. Але після Бог провів його через другу школу, яка була школа пустині із вівцями. Для прикладу апостол Павел, він пройшов через велику школу у ног Гамаліїла. А наступна школа, він провів у Аравійській пустині декілька років, коли Господь і Дух Святий навчав його і давав йому відкриття. Для прикладу Давид, він пройшов великі школи. Перша школа його була – це пасовець. Друга школа – це коли він працював при царстві Саула, одним із воєначальників, помічників. І третя школа – коли він втікав від Саула і був переслідуваним Саулом.
І тому ніколи не кидаємо негативні слова в адрес людей, які хочуть це вчити, які хочуть узнати дещо більше про Божого Слова, тому що більшість післань, більшість у Божому Слові написано людьми, які прийшли через, як правило, і світські, і духовні школи, які преподав їм сам Господь. Можливо, сьогодні Бог проводить тебе через школу випробувань, через школу страждань, можливо, через певні труднощі. І ти не знаєш, чому це. Можливо, це і є школа, через яку Бог проводить тебе, щоб підготувати тебе пізніше до певної праці, до певного служіння. Тому робімо Божу справу по своїм талантам, по своїм здібностям і по своєму покликанню. Тавифа, ця жінка, вона знайшла своє покликання, а її покликанням було шити одіж для вдів. Була інша жінка, яку звали Анна, пророчиця, але в неї був зовсім інший напрямок служіння. Вона, написано, служила при храмі постом і молитвою Господу день і вночі. І виникає питання, а в кого було вище служіння в очах Господніх? Котрому служінню вищу оцінку дасть Господь? Ми це не знаємо, і це не наша справа давати оцінку. Можливо, Бог їм дасть одинакову оцінку, але цінність заключається в тому, що Тавіфа знайшла своє служіння, а Анна знайшла своє служіння. І тому молімося про це і стараємося бути у тому покликанню, яку Бог нам дав. Можливо, Бог дав тобі покликання музиканта, служи цим покликанням для Господа. Можливо, Господь дав тобі здібність бути диригентом хору, служи цим покликанням. Можливо, ти молитвенник, служи цим покликанням Господу. І ми підходимо до наступного питання, а як взнати своє покликання? Нерідко молоді люди моляться до Господа, задають питання, я хочу працювати для Бога, але як я можу знати своє покликання? Я думаю, ми можемо знайти в Божому Слові декілька прикладів цього, але в моєму розумінні це перше – роби то, що ти любиш робити. Як правило, Бог дає нам любов до тої праці, до якої Він кличе нас. Нерідко ми бачимо дитинка, 2 роки, 3, вона вже співає. І можна сразу сказати, ця дитинка, Бог її готує, її покликання бути співаком. Роби то, що любиш робити. Воно, духовна праця, повинна приносити насолоду для тебе. Це не повинно бути тягарем для тебе особисто і для іншого. Друге, роби то, що в тебе виходить. То, що в тебе виходить. Не все в нас виходить. Не все в нас виходить. Я пам'ятаю, недавно ми готували пісню, хотіли в середу заспівати із моєю дружиною. Я так старався і на гітарі грав, але в останній момент чомусь вона відказалася зі мною. Ну, ми не готові, каже, співати. Знаєте, ми часами недооцінюємо себе. Часами ми думки про себе, що ми так все можемо. Але, ми думаємо, не завжди воно таке. І тому підходимо до третього питання. Робимо те, що інші підказують нам. Якщо один, другий, третій підійде до тебе і скаже, Бог благословив тебе гарним співом. Бог благословив тебе проповіддю. Ти вмієш складати проповідь. Бог тебе використовує. Видимо, це твоє покликання. Видимо, це твій талант. Робімо так, що любимо робити. Робімо те, що получається в нас робити. Робімо те, що інші підказують нам. Щоб наше служення не було тягарем для когось. Щоб ми своїм служенням не мучили інших людей. Але щоб воно було благословінням для людей і для Господа. Дехто може сказати, що для Господа цінний спів. Каркання воронов, як і спів солов'я. Я такий народний вислів. Можливо так. Але Бог создав ворона для своєї цілі, а солов'я для своєї цілі. І четвертий, я вже буду наближатися до закінчення, де, як знайти своє, або робити там потрібно Божу роботу, де інші не хочуть її чомусь робити. І коли я розсуждав над цим пунктом, ви знаєте, мені прийшов на пам'ять брат Саша Божко. Прийдеш десь з ньом, привезеш дітей у наш молитвенний дом, на репетицію, бачиш, є Саша Божко. Діти десь відправляються у кемп або йдуть кудись, дивися, а там десь під забором є Саша Божко. Прийдеш чуть раніше на служіння, дивися, а Саша поливає квіти.
Роби там, де є потреба, де інші не бажають робити. Завжди в церковній справі є пробели, є ділянки, де люди не хочуть робити. Роби Божу справу там, де інші не хочуть робити. Прийде час, коли Бог буде давати нагороди. І ми, можливо, будемо здивовані, що ті, хто робили простеньку справу, які поливали квіти, які, можливо, заботилися про хазяйственну частину у Царстві Божому, зможуть отримати більші нагороди, як відомі проповідники. І тому знаємо своє місце, робимо Божу справу там, де інші не хочуть її робити. Які бувають перешкоди в духовній праці? Перешкоди бувають великі. Нерідко перешкодами є диявол. Нерідко перешкодами є противники Євангелія. Нерідко перешкоді в духовній праці може бути співпрацівники, колеги у духовній праці. Ви знаєте, мені прийшло одне місце записання, яке записано у посланні апостола Павла до Філіппіян, перший розділ із 14-го вірша. Апостол Павел каже: «І большая часть із братів Господі, ободрівшись узами моїми, начали з большою смелостю безбоязненно проповедувати слово. Некоторі є правда по зависті і любопрянію, а другі є з добрим розположенням проповедують Христа, а дні по любопрянію проповедують Христа нечисто, думая увеличить тяжесть уст моїх, а другі є із любві, знають, що я поставлен защищать благовествование. Но что до того, как бы ни проповедовали Христа притворно и искренно или искренно, я и тому радуюсь и буду радоваться». Апостол Павло був людина, яка переживав за справу евангелізації. І ось в процесі його духовної праці знаходилися люди, які також проповідували Євангеліє. Але їхня мотивація була інакша. Він каже, деякі проповідували по любопрянню. Подумайте собі. Інші проповідували із зависті. Було ще хуже. Інші проповідували, щоб увеличити тяжесть моїх уз. Брати, мої сестри, часами ми даємо совіт або даємо оцінку євангелізаціям на Україні. Часами даємо оцінку євангелізаціям, коли молодь іде в Мексику. Інколи ми беремося давати оцінку тим, хто працює в тюрмах в сфері євангелізації. І нерідко наші оцінки дуже негативні. Ми завжди знайдемо щось негативне. Там не так, там пісня не така, там то не таке. Інтересно, на нашому місці, яку оцінку давав би апостол Павел, якщо робити наш висновок на прочитаному нашому тексті писання, то Павел каже тим людям, які лицемірно проповідували, які зависті, які притворно, які проповідували, щоб увеличити тяжесть моїх уст, але я радувався і я буду радуватися тому, що проповідується Боже Слово. Давайте скажемо слава нашому Господу. Брати мої сестри, підтримуємо руки тих, не биймо по руках тих, хто роблять. Знаєте, як мені колись сказали? Хто сам знає виховувати дітей? Ті, хто їх сам не має. Ті сам знають, як виховувати дітей. Знаєте, хто сам знає робити як євангелізацію? То, хто ніколи не працював у ділі євангелізма. Більше всього знають, як давати поради в справі євангелізма. І я думаю, така велика церква, як наша, могла би більше задуматися, як наладити справу євангелізації, де б ми могли 900 членів бути більше задіяні у справі євангелізма. І я думаю, менше було б негативних оцінок, але більше було б позитивних оцінок, як і де потрібно робити Божу справу. І останню думку, яку я хочу залишити з нами, як потрібно або якою силою потрібно робити Божу справу. І про це ми читаємо Дії святих апостолів, перший розділ, 8-й вірш. «Но ви приймете силу, коли сойдет на вас Дух Святой, і будете мені свідетелями в Єрусалиме, і во всій Іудеї, і Самарії, і даже до края землі». Для того, щоб виконувати Божу працю, нам так потрібна сила Духа Святого. Нам так потрібна молитва. Ми повинні молитися, просити Господа, щоб дав нам помазання, щоб наше слово, щоб наша праця, щоб все це було під помазанням Святого Духа. Нехай буде благословено ім'я нашого Господа. Нехай святиться Його ім'я. Ім'я Бога Отця, Сина та
та Духа Святого. Амінь. Благословено ім'я Твоє, Господь. Ми дякуємо Тобі за цей час, ми дякуємо Тобі за це служіння. Ми дякуємо Тобі, Господь, за Слово Твоє, яке є живе, яке є діюче, Господь. Я дякую Тобі. Я дякую Тобі, що сьогодні через Своє Святе Слово Ти закликаєш нас до духовної праці. В своїй немощі, Господь, я пробував передати деякі думки, але Дух Святий розвиває ці істини, Господь, що ми були працівниками Твоїми, що ми, Господь, мали бажання працювати для Тебе, щоб наша мотивація в духовній праці була чиста перед лицем Твоїм, угодна перед Тобою, щоб у нашій праці, Господь, ми також підтримували інших, хто працює, Господь. Поможи нам у цьому, поможи нам, Господь, благослови діло своє, благослови діло євангелізму, Господь, благослови справу свою, Господь, благослови працівників на ниві Твоїй, Господь, тому що вони так потребують підтримки, Господь. Нехай буде милость Твоя, благодать Твоя, нехай буде керівництво Святого Духа у нашому служінні, у нашій праці. Ми потребуємо Тебе. Ми розуміємо, Господь, що без Тебе ми нічого не можемо то робити, тому що так говорить нам Боже Слово. Ми потребуємо Тебе, Господь. Ми потребуємо перебувати в Тобі, в Слові Твоєму. Ми потребуємо наповнення Святим Духом, Господь, і молю Тебе, поможи нам у цьому і сповни нас Духом Святим, щоб наша праця була угодна Тобі, щоб наша праця приносила користь для царства Твого святого, щоб ім'я Твоє святилося. Піднімай молоде покоління, піднімай молодих братів і сестер, розкривай їм, Господь, їхнє покликання, їхнє служіння, їхні таланти, дай їм зрозуміти, Господь, до чого Ти кличеш їх, Господь, і не лінитися, але йти вперед, працюючи у покликанні своєму для царства Твого святого. Поможи нам всім у цьому, як молодим і старим, працювати для Тебе, служити для слави Твоєї, щоб через ім'я Твоє, щоб ім'я Твоє святилося у нашому житті. Будь благословений, прославлений, благослови братів, які ще будуть служити спів. Нехай все буде для слави Твоєї, нехай буде прославлено, піднесено Твоє ім'я. Добрий Господь, Тобі хвала. Амінь. Святий, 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 святий,
мир всем братьям и сестрам. Вот, наблюдая за ходом наших служений в последние времена, как-то я выделил то, что говорилось о вере. Немного, но много. Говорилось о вере Давида, о разных мужах. И вот сегодня я хотел бы немножко, продолжить эту тему и зачитать некоторые места из священных писаний, которые говорят о вере. Кажется, что можно говорить о вере, ведь вроде бы как собрались все люди верующие, которые знают Господа, которые служат Ему, которые, читают Писание, исследуют. Но вот Луки, 18 главе, 8 стихе написано, что Сын Человеческий, придя, найдет ли веру на земле? Это как-то интересно получается. Вроде бы христиан больше становится. Вроде бы верующих людей на земле увеличивается, не уменьшивается. Но Сын Человеческий, придя, найдет ли веру на земле? Когда Иисус Христос разговаривал с иудеями, они говорили, что у нас есть Моисей, на которого там они уповали. Но Христос им говорит, что вы не верите Моисею. Это почему так оно получается? Даже когда Христос говорил о своем отходе, говорил, что пошлет Дух Святой Утешитель, который придет и обличит мир. Это Иоанна, 16 глава, 8-9 стих. Он, придя, то есть Дух Святой, обличит мир о грехе, о правде и о суде. А грехи, что не веруют в меня. Обличит Дух Святой о грехи, что не веруют в меня. Вот Моисей был кратчайший человек на земле. Вот я как-то задавался вопросом и как-то спрашиваю других, в чем заключалась кротость Моисея? Но в некоторых создается впечатление такое, что Моисей, вот он такой был, кроткий человек, это значит, что он своего голоса не подаст, его не слышно, не видно. Разве так? Вот когда Моисей решал вопросы, которые надо было решать, мы находим, что он был довольно-таки на своем месте. И было его слышно и видно. Когда нужно было решать вопрос с Дафаном, Кореем, но он не искал средины. Как средина будет? Давайте, братья, как-то решим. Он знал, как должно быть, как Господь сказал, так должно было быть. В чем же заключалась кротость Моисея? В чем? И написано в числах, 12 глава, 7 стих, конец стиха написано, что он верен во всем дому моем. Другими словами сказать, что он верил Господу, что Господь ему говорил, он во всем был верен. Он делал так, как Господь ему сказал. Написано, что верой они вышли с Египта, верой они перешли Черное море,
И все это делалось верой, потому что его еще не было. Но Господь сказал вот так, и он вот так делал, и так случалось. Но однажды произошел один случай, который не дал Моисею и Аарону войти в обетованную землю. И что же это такое было? Вот когда я тоже иногда люблю спрашивать об этом, разные ответы получаю. Вот говорят, он ударил палкой, надо было сказать. Говорят, святости не явили. Вытекает вопрос, в чем святости не явили? Почему он ударил, а не сказал? Но все-таки Слово Божье на это дает ответ. В числах, 20 глава, 12 стих, написано. «И сказал Господь Моисею и Аарону, за то, что вы не поверили мне, однажды такое было, не поверил Господь, не поверил Моисею Господу, что можно сказать скале, и она даст воду. У него был экспириенс. Он ударил палкой однажды, потекла вода. Он ударил о море, море расступилось. Но вот что сказать скале, и она даст воду, почему-то на тот момент у Моисея не хватило веры. И Господь выносит, ну, можно сказать, такой строгий приговор. И сказал Господь Моисею и Аарону, за то, что вы не поверили мне, чтобы явить святость мою пред очами сынов Израилевых, не ведете народа сего в землю, которую я даю ему. О народе. Это все говорю о вере, о нашей с вами вере, какой она должна быть. Потому что Сын Человеческий, придя, найдет ли веру на земле? А шаги его слышно. Он грядет и не замедлит. Говоря о народе, которых вел Моисей, написано, что не о многих из них благоволил Господь, это 1 Коринфянам 10 глава 5 стих, но не о многих из них благоволил Бог, чтобы из них благоволил Бог, ибо они поражены были в пустыне. А это были образы для нас, образы для нас, чтобы мы не были похотливы на злое, как они были похотливы. Но в чем же они были похотливы на злое? И апостол, и один, читаем евреям, где автор говорит, там много евреев написано о вере, и он рассказывает немножко вкратце ихнее похождение. Это Евреям 3 глава, 7, может, даже больше зачитаем. «Посему, как говорит Дух Святой, ныне, когда услышите глас Его, не ожесточите сердец ваших, как во время ропота, в день искушения у пустыни, где искушали меня отцы ваши, испытывали меня и видели дела мои 40 лет. Посему я вознегодовал на онный род и сказал, непрестанно заблуждаются сердцем, не познали они путей моих. Посему я поклялся во гневе моем, что они не войдут в покой мой. Смотрите, братья, чтобы не было в ком из сердца лукавого и неверного, дабы вам не отступить от Бога живого. Но наставляйте друг друга каждый день, доколе можно говорить ныне, чтобы
кто из вас не ожесточился, обольстившись грехом, ибо мы сделались причастниками Христу, если только начатую жизнь твердо сохраним до конца. Доколе говорится ныне, когда услышите глас Его, не ожесточите сердец ваших, как во время ропота, ибо некоторые из слышавших возроптали, но не все вышедшие из Египта с Моисеем. На кого же вознегодовал он 40 лет? Не на согрешивших ли, которых кости пали в пустыне? Против кого же клялся, что не войдут в покой его, как не против непокорных? Итак, видим, это как уже подводится итог всего. Итак, видим, что они не могли войти за неверие. Не верил народ Господу. Вот из этих слов, которые мы прочитали, я вот так просмотрел и уже 10 пунктов написал, какие они, что они делали, не веря Господу. То есть неверие – это сам корень, почему это все происходит. И вот здесь, из этого места Священного Писания, мы видим, что они роптали, искушали, написано, меня, испытывали меня, заблуждались сердцем, не познали путей моих. Сердце у них лукавое, неверное. Отступали от Бога живого, обольщались грехом, ожесточались, согрешали. Непокорность у них была. И все это результат того, что люди не верили Господу. Написано, что не могли войти. И так видим, что они не могли войти за неверие. Вообще, я так прослеживал эту тему и нашел, что во что и как кому человек верит, так он и живет. Если он в своем сердце верит Господу, как написано о тех, которые не все возроптали, вышедшие из Египта, это были два человека, Иисус Навин и Халев. Написано, что у них был иной дух. В чем этот иной дух заключался? Потому что они верили Господу, они говорили остальным, которые ходили с ним, говорить, что мы войдем, потому что Господь сказал. Мы победим. Это большие люди, большие. Но Господь сказал, мы сделаем. Они имели иной дух. Почему? Потому что верили Господу. Те, которые не верили Господу, когда приходят испытания, строения, написано, что падение таковое бывает весьма большое. Потому что вера каждого, она будет испытана. И каждый, смотри, как строишь, потому что придет испытание. Вот за ропот. Ропот – это тоже результат неверия. Написано, что народ роптал на Моисея, говорили, зачем ты вывел нас из Египта, уморить нас жаждою, нас и детей наших, и стада наши, не было воды. Не было у всех, но не все роптали. Мясо захотелось. Вот захотелось мясо. Вот уже манна, уже она им, ну, надоела, или как сказать. Опротивила, они говорили. Но захотелось мяса.
начал роптать народ. Дай нам мясо. Потому что уже эту пищу они не могли кушать, хотя она была хорошая пища. И написано, еще мясо было в зубах, как уже вышло поражение от Господа. Это результат неверия, то, что они не доверяли своему Господу. Искушение, испытание. Написано также в Иакова, что в искушении никто не говорит: «Бог меня искушает», потому что Бог не искушается злом и сам не искушает никого. Но каждый искушается, увлекаясь и обольщаясь собственной похотью. То есть какая похоть? А похоть? Похоть зачав, рождает грех, а грех рождает смерть. Похоть каждого человека, она вводит его в искушение. А потом, когда приходит искушение, он думает, что это испытание, хотя сам вошел в свое искушение. Бывает, что Господь испытывает, но зачастую люди сами искушаются, обольщаясь собственной похотью. Вот народу израильскому он говорит и сказал в числах 14:11, Господь Моисею: «Доколе будет раздражать меня народ сей, и доколе будет он не верить». Вроде бы и в Старом Завете такого акцента на веру не было, хотя оно, находим много мест, что имело место в этом. «Доколе будет не верить мне при всех знамениях, которые делал я среди его?» Кажется, столько знамений совершить, как это было совершено в народе израильском, я не думаю, что где-нибудь другой народ видел столько много всего. Но прошли через Черное море, не так уж много времени прошло с тех пор, как опять народ начал роптать. И Христос упрекает, говорит: «Доколе будут не верить?» Вот напоминал я о том, что Иисус говорил с учениками и с иудеями. Иудеи, они знали Священное Писание, это их было такое занятие, изучать Писание, они знали его хорошо. И Христос говорит, что я не буду вас обвинять, будет Моисей обвинять вас, на которого вы уповаете. И он дальше говорит, что... Это Иоанна, 5 глава, 46 стих. «Ибо если бы вы верили Моисею, то поверили бы и мне, потому что он писал о мне». То есть еще с Бытия написано о Христе. Все Священное Писание, оно написано о Христе. Весь Старый Завет написан о Христе. Апостол Павел когда-то говорит своему молодому ученику, что, говорит, ты с детства знаешь Писание, которые могут умудрить тебя, наставить на всякую истину. Он с детства знает Писание. О каких Писаниях он говорил? Нового Завета еще тогда не было, когда он говорил. Это говорилось о Старом, которые могут умудрить тебя. Я не проповедую Старый Завет, я проповедую Библию. Но тем, которые делают разницу между Старым и Новым, хочу сказать, что это есть Священное Писание, из которых проповедовали и апостолы, и ученики, и возвещали истины Господние. Вот
заканчивание. Молодежь у нас была с Сакраменто, они пели псалом на прошлое воскресенье. «О, не слишком ли строго? Только святые войдут в небеса. В платье белого цвета я выборочно записал, так и вам передам. В платье белого цвета, без пятна и порока, пойдешь ты к венцу. Без пятна и порока, о, не слишком ли строго? Нет, страницы библейские так говорят. Это не строго. Для тех людей, которые приняли Иисуса Христа в свое сердце и имеют Его своим Спасителем, и Дух Его живет в них, они иначе не могут жить. Написано, что если любите Меня, то должны поступать так, как Он поступал. Будем жить так, как Он жил, если только Дух Его в нас. И сегодня еще время благоприятное. Сегодня еще звучит весть Евангелия. Сегодня еще звучат слова, которые говорят миру о том, что близится время пришествия Христова. И оно уже слишком быстро приближается к своему концу. И время благоприятное, вот написано в Колоссянам, 1 глава, 21 стих. Итак, «И вас, бывших некогда отчужденными и врагами по расположению к злым делам, ныне примирил в теле плоти Его, смертью Его, чтобы представить вас святыми и непорочными, и неповинными пред Собою». Если бы это было только это все, было бы хорошо. Но если читаем дальше, там еще лучше. «Если только пребываете тверды и непоколебимы в вере, и не отпадаете от надежды благовествования, которое вы слышали, которого я возвещал всей твари поднебесной, которого Павел сделался служителем». Хотелось бы, чтобы каждый из нас остался твердым и непоколебимым в вере, вникал в себя и в учение, и в Слово Его. Написано, исследуйте Писание, потому что через них мы думаем иметь жизнь вечную. А оно свидетельствует о Христе, и Ему за все слава. Аминь. Хористи, якщо є ще псалом хоровий, да, то, будь ласка, виконайте хоровий псалом один, і тоді ми даємо місце для Веніаміна Назарука, який відвідав нас, ми знали. Він буде співати своєю дочкою і буде говорити заключну проповідь теж, призиваючи нас до молитви. Молитве Творця, Він красав те Його, молитве Творця, спіймайте Йому.
Вітаю вас усі, шановні присутні в молитовному будинку. Бог дав можливість ще сьогодні жити. І це велика Божа милість, чи ми це оцінюємо? Діти, ви щасливі, що ви ще живете? Дівчата, хлопці, а ви щасливі, що сьогодні ще живі? Бо багатьох із вас вже немає в живих. Їх поховали не в свій час. А ми маємо можливість ще предстати перед Боже лице, щоб Його ім'я прославити. Ми маємо можливість прийти в Дім Божий для того, щоб почути Боже Слово. Ми маємо можливість сьогодні, чуючи Боже Слово, змінюватись на краще і готуватися до зустрічі з Христом. Брат сказав, що у кожного з нас є ніша в нашому служінні. І добре, якщо ми кожний в своїй ніші, я би так сказав, кожний на своїй ланці або на гряці Божій, на своїй дорожці. Ми Євангеліє проповідуємо, Господнє, тими дарами, яким Господь дає нам. Ми проповідуємо Боже Слово як проповідь. Ми проповідуємо Євангеліє через пісні і музику. Це наша ніша. Це наше служіння перед Богом. Так вчили нас наші батьки. Так ми вчимо сьогодні наших дітей, яких Бог нам дав. Ми живемо в час, коли суєти дуже багато. І часу немає. І дуже часто на все є час. А для того, щоб Євангеліє відкрити і поговорити з Батьком Небесним, дуже часто часу не вистачає. А якщо є, то це хвилина або дві, або п'ять від сили. Ми знаходимо час, щоб побути в інтернеті. Ми знаходимо час, щоб натекстувати друзям, відповісти на всі смски. Ми знаходимо час поїхати на відпочинок, на круїз, на лодку, на пікнік. Друзі, відвідати, ми на все знаходимо час, але відкрити Євангелію і побути в тишині перед Богом один на один. Дуже часто в нас немає часу. Проповідники, які готують проповіді, вони знають, що для того, щоб отримувати Божі відкриття, необхідна тиша, абсолютна тиша. Не тоді, коли гуде, ворчить, журчить, піщить, свістить, крик, шум, гам. Не тоді приходять Божі відкриття. Божі відкриття приходять в тиші, в абсолютній тиші. Можливо, це треба в гори піти. Можливо, до води піти. А можливо, коли діти всі поснуть в хаті. А можливо, коли вони ще всі сплять рано вранці, коли ти встаєш, відкриваєш Боже Слово, і Господь починає до тебе говорити. Ми співаємо як старі пісні, так і нові. Ми не можемо забути доброго старого, не можемо, не маємо права. Через те, що це надбання наших батьків, наших дідусів, тих, хто попереду нас пройшли. І ми маємо сьогодні це духовне багатство, насліддя, яким користуємось. І добре, якщо вчимо його наших дітей. Бо якщо тільки користуємося сучасною музикою і сучасними піснями, то в нас немає майбутнього. Колись Віра Кушнір сказала, якщо ми не користуємося прошлим нашим, то в нас немає майбутнього, це розірваний міст. І добре ми робимо, якщо маємо мудрість від Бога, в оцю косу прекрасну вплести, прекрасне старе і добре, гарне, духовне, нове. Але для цього потрібно мати мудрість від Бога. Ми інколи підіймаємо пісні з архіва. Ті, які не співають сьогодні чомусь молоді люди, бо не знають. Ми їх не навчили, і це наша вина. Я пам'ятаю цю пісню, яку ми зараз заспіваємо з моєю донькою. Я був ще дуже маленький, і мої старші брати співали вже цю пісню. Я навіть не знаю, хто написав її. Але, браті і сестри, автор цієї пісні говорить про те, щоб Бога споглядати і красу Його, потрібно в тишу Божу піти. Я пропоную вам, практикуйте це в житті. Тоді, коли абсолютно тихо, Бог починає говорити до нас. Господи Боже, смирі моє серце.
ради Боже, смири мое сердце, дай для тебя ничего не жалеть, жизни своей пред тобою, пред светом, даруй, отречься, греха мне не знать. Жизни твоей пред тобою, пред светом, даруй, отречься, греха мне не знать. Влезь бы далекий к полям, соснам смолистым зеленым пройди, все бы оставить и все позабыть, в тишь твою, Боже, подальше уйти. Все бы оставить, все позабыть, в тишь твою, Боже, подальше уйти. Голос бы твой, как Мария, все слушать, в шепоте ветра услышать его, солнечной капельке блещущей, слово Спаситель искать твоего. Искорки солнечной капельке блещущей, слово Спаситель искать твоего. Боже, куда бы мне скрыться, где бы вдарила тревоги мирской, слово Твое углубляясь мучиться, правде единственной нужно благой. Слово Твое углубляясь учиться, правде единственной нужно благой. Коли випробування в наше життя приходять, коли скрутно настає, коли здавлює з усіх сторін, є єдиний у нас засіб. І Господь нам його дав. Це молитва, яка вирішує наші всі проблеми. Одна із пісень, яку Господь нам подарував, ми хочемо залишити вам сьогодні. Бог виходить на допомогу, ніколи не запізнюючись. Чи ми в це віримо? Що Бог ніколи не запізнюється і не звершує помилок. І навіть якщо не по-нашому, він робить, то він робить на благо нам. А ми не готові часто це сприйняти. І нехай слова цієї пісні, вони допоможуть нам зрозуміти характер Божий. Що той Бог, який є великий, одночасно є близький нам, рідний і дорогий. І я йду по долині гріховній. Thank you.
по долині гріховній, і не раз маю в серці тривогу, і сльозами не раз очі повні. Тоді щиро молюся я Богу, коли вітрів земних буйна сила, коли води душі досягають і слабіють духовні вітрила. Я тебе, о Господь мій, благаю, ти для мене дав все найдорожче. Ти мої всі провини пробачи, серце чисте створи мені, Боже, щоб тебе я святого побачив. Моя праведність тільки в Ісусі зодягне від мене в білі шати, і тому я до нього молюся, не втомлюся його я благати. Ти для мене дав все найдорожче, ти мої всі провини пробачи, серце чисте створив мені, Боже, щоб тебе я святого побачив. Долом смерті я йти не боюся, наді мною Господня правиця, лиш до нього в молитві зверну. Поміч прийде, немов блискавиця, ти для мене дав все найдорожче, ти мої всі провини пробачи, серце чисте створив мені, Боже, щоб тебе я святого побачив. Ти для мене дав все найдорожче, ти мої всі провини пробачив, серце чисте створив мені, Боже, щоб тебе святого побачив, щоб тебе я святого побачив. Я знаю, що коли людина старіє, я ні, то ви старієте. Я тільки коли дивлюся на своїх дітей, то я розумію, що зі мною також щось відбувається. Але час від часу дивлюсь на себе в дзеркало, бачу одна сива волосинка, потім вже дві, потім вже три. Я думаю, що я стаю такий, як і дехто тут є. Хоча мені здається, що там всередині мені 18. Я такий самий хлопець, як колись був. Так само мені хочеться побігати в футбол. Так само мені хочеться побігати з дітьми, погратися. Так само я не втомний, як Халєв у 85 років. Так само мої очі бачать, як і бачили раніше. Так само, здається, я все такий самий. Але не все так само. І я завжди кажу, я не старію, я зрію. У Христі нема старості. І якщо хтось себе вже списав, ось тут сидить і так напроч списав, пішов на таку пенсію Божу, бо нема у Бога пенсіонерів. У Бога є трудяги, бджілки,
які до останнього подиху працюють у нього, на нього, для нього. А чому вони, що вони роблять? А Давид сказав, що вони звіщають, що праведний Бог і нема в ньому неправди. Для кого? Для нас, дітей, для оцих маленьких, для підростаючого покоління. Це мудрість і опит. Старість, сивина – це мудрість і опит, поєднана разом, яку ви повинні передати молодому поколінню. Я хочу підбадьорити всіх тих, хто думає, що вже нічого не може, що вже пам'ять не та, що вже руки трусяться, що вже зубів тих нема, волос нема і всього іншого нема, що у молодих людей. Я хочу вас підбадьорити, що до останнього подиху славте Господа. Мій тато, я би так сказав, що він відправився додому на похоронах. Він проповідував останнім на кладовищі. Він закінчував зібрання, він прийшов в молитовний будинок, і коли звершував молитву, йому стало погано. І так зі служіння він відійшов. Маючи небагато, здавалось би, всього 76, міг би ще пожити, міг би ще потрудитись, але до останнього. І людина знаходила себе потрібною і корисною для Бога в служінні. Я, дивлячись на нього, хочу так само згоріти для Господа до останнього мого подиху. Я не знаю, коли він прийде. Але я хочу сьогодні підбадьорити всіх старших, всіх стариків, всіх пристарілих, всіх дряхлих. Я хочу сьогодні, щоб ви піднялися в дусі своєму, встряхнулися. І молодь, яка дивиться на вас, щоб вони, знаєте, оцею позитивною енергією Божою заряджались від вас, дивлячись на цю старість, не на таку ворчливу, бурчливу, таку недовольну, знаєте, така, часом буває така, а на таку старість, яка запалює молодих людей. І вони дивляться, думають, Господи, як я хотів би бути, як оцей дядя, як оцей дідусь, оця бабуся. Я приходжу до нього, хотів його відвідати, потішити, а сам пішов звідти потішений. Тому для вас сьогодні нехай буде ця пісня. Я розумію, я не можу сьогодні ні сам, ні з донькою, ні з сім'єю переспівати всіх пісень. Та й не потрібно цього. Це не концерт, браті, це просто таке загальне наше служіння перед Богом. То нехай ця пісня сьогодні вам буде. На згадку, на пам'ять у ваше серце. Коли сердце бьется, буду славить, да коли очи зрят, я буду зреть тебя, я буду познавать до самой смерти тебя, Господь, Создатель, жизнь моя. Ты основал меня для славы вечной, и каждый миг тобою я храним. Ты искупитель мой любовью нежной, я знаю вечно, я тобой. Буду слышать я голос твой среди тысяч голосов. И знаю, сколько сердец будет биться, любить тебя я буду, мой Господь. Славы вечной, и каждый.
і вічно я тобою любив. Нести святое слово, ведь в этом жизнь, смысл и суть моя. Не прекращу тебя я славословить, тебя Господь создатель. Основал меня для славы вечной, и каждый миг тобою я хранил. Ты искупитель мой, любовь вечной, ясной вечной я тобой. Коли я дивлюсь на ваш годинник, я згадую одну церкву. Було без 15:08 вечора, підходить пастор і каже: «Веня, ти проповідуєш скільки хочеш, але 8 години ти маєш закінчити». Браті і сестри, останніх, можливо, років 15, більшість моїх проповідей або служіння я змушений користуватися мовою Радянського Союзу, яка була доступна для всіх республік. І, скажімо, мої думки сьогодні більш, ну, як би сказати, складаються так в цьому напрямку. Якщо я буду говорити щось і навіть сьогодні російською мовою, то я думаю, що ви мені простите, правда, брати і сестри? Я думаю. Текст, який я хочу зачитати зараз, ви знаєте його всі на пам'ять. Ті, хто хоч один раз читали Біблію, не могли його пройти мимо. Книга Притчі, 22 розділ, перший текст. Притчі, 22 розділ, перший текст. Добре ім'я лучше большого багатства, і добрая слава лучше серебра і золота. Добре ім'я лучше большого багатства. І добрая слава лучше серебра і золота. Я задам вопрос: грех ли быть богатым? Здесь есть богатые люди? Верховная Рада на Украине не так давно целую сессию, как целый день потратили с утра до вечера. Они решали, что такое богатство. Они поняли, что это вещь относительная, это вещь сравнительная. Потому что тот, у кого
кармані долар, по сравнению с тем, у кого 100 долларов, он бедняк. И тот, у кого в кармане 100 долларов, и у человека 10 тысяч долларов, он бедняк. Хотя в сравнении с тем, кто имеет доллар, он богач. И они так и не смогли прийти, потому что богатых хотели обложить налогами, и не смогли. Определение дать богатству. Писание, друзья, не запрещает быть богатыми. Мы встречаем на страницах Писания очень много богатых людей, но их богатство заключалось в земных благах. В земных, не небесных. В земных материальных ценностях. И если мы читаем Старый Завет, то благословение Божье, оно измерялось в физическом, материальном богатстве. Но когда мы переходим в Новый Завет, когда пришел Христос, для верующих людей Нового Завета земное богатство теряет ценность, потому что оно переходит совсем в другое измерение. И мы читаем, апостол Павел пишет, что Бог, богатый милостью, что сделал с нами? Благословил нас, верующих во Христа Иисуса, всяким духовным благословением. Где? На небесах. Мы, как верующие люди, это часто упускаем из виду. Небеса далеко. Небеса еще надо попасть. До небес еще надо дожить. Тогда надо здесь пожить. И вот люди тратят иногда целую жизнь для того, чтобы здесь пожить. Скажите, пожалуйста, следующий такой вопрос простой. Ну а что нужно делать, чтобы быть богатым? Много работать. Скажите, те, кто много работает, я много работаю, но я не богатый. Те, кто много работает, вы разбогатели? У кого две работы, три, вы смогли, так сказать, ну, по меркам этого мира, раскрутиться, подняться, встать на ноги и так почувствовать себя. Когда-то в наш дом пришли представители Amway компании, верующие наши, братья и сестры. И пробовали нас расшатать. Все те, кто приходит в дома, они пробуют расшатать. То на пылесос, то на посуду, то на вей, то еще на что-нибудь. И говорят, да кончено жить, работать на стройке. Ты должен чувствовать себя уже твердо. Ни в чем себе не отказывать, в конце концов. Да сколько же можно ездить на машине Сакшина? И, друзья мои, для того, чтобы стать богатым, не обязательно много работать. Люди этого мира это понимают. И для них цель жизни – это материальное благо. Для них они тратят на это всю свою жизнь. Они не думают о том, о совести своей. Они не думают о репутации своей. Они не думают о добром имени своем. Они не думают о той славе, которая идет за них. Они переступают через все принципы морали. Они топят друг друга в крови, отбирают друг у друга бизнес, идут через убийство, и они богатеют. Так было в 90-е годы, так и сейчас ничего не меняется. Система дьявольская осталась прежней. Скажите, те люди, которые продают оружие, разве они не знают, что они делают плохо? Знают. Но почему они это делают? Потому что этот бизнес приносит огромные деньги. Это миллиардеры, те, кто торгует смертью. Они знают, что они несут не жизнь, а смерть. Скажите, пожалуйста, молодежь, может быть, здесь такие есть, не дай Бог, те, кто продают наркотики. Разве они не знают, что это преступный бизнес? Но бизнес прибыльный очень. Бизнес на слезах, бизнес на крови, на жизни, бизнес на смерти, в конце концов. Что им до того, что их проклинают родители? Дети, которых лежат сегодня в сырой земле, им до этого дела нет. Им главное, что они чувствуют в своих руках вот эти шелестящие бумаги, которые, может быть, потом превращаются в недвижимость, в драгоценные камни и многое другое. Иисус Христос однажды предупредил, что польза человеку, если ты, он весь мир приобретет себе, душу свою потеряет. Некоторые люди думают, чтобы разбогатеть, нужно, знаете, что делать? В лотерею играть. У вас никогда не было такого искушения?
Когда вы едете по фривею и смотрите этот Powerball, там какой-то уже 80 миллионов. Я себе думаю, ну кто-то же когда-то их выигрывает. А почему бы не попробовать? Однажды я зашел, смотрю очередь, думаю, что дают? Наш народ любит слово sale, да? Смотрю, очередь стоит. Куда же эта очередь? Вот эти карточки лотерейные на сейле были. И народ туда ломанулся и скупает. Для чего скупает? В надежде. В надежде чего, друзья? Разбогатеть. Иметь больше, нежели у них есть. Может быть, поймать эту золотую рыбку богатства. И некоторые верующие клюют на это. Мой родственник один, дедушка, одной ногой в могиле. Бабушку похоронил. И никто не знал, он живя с детьми, никто не знал о том, что всю свою пенсию он спускал на лотереи. И когда социальные службы узнали, он не живет в этой стране, в другой, когда социальные службы узнали, что так происходит, к нему приставили девушку, которая бы контролировала ее финансы, он человек, который одной ногой в могиле. Он думал разбогатеть. Вы знаете, я однажды делал один объект, это было на океане, и там казино было рядом. Дешевый ресторан, мы туда ходили обедать. И знаете, кого я видел там? Я думал, я сейчас зайду, увижу молодых людей, представительных таких, знаете, в костюмах, богачей там, наверное, ну, заходя первый или второй раз в такое заведение грешное. Когда я туда зашел, я ахнул. Я увидел сотни седых голов дедушек и бабушек, которые приезжали на своих автомобилях и спускали, может быть, нажитые, может быть, подаренные, переписанные, разницы нет. Но они надеялись, сидя на вот этих штуках, надеялись еще выиграть при смерти и стать богатыми. Братья и сестры, это живет желание в любом живом человеке. Что за желание? Иметь больше, нежели у нас есть. Некоторые люди идут еще, знаете, дальше. Они не думают о добром имени, не думают о совести своей. Они просто останавливают инкассаторскую машину, убивают этих шоферов и всех тех, кто там ехали, и завладевают этим имуществом. Писание нам говорит, что доброе имя, оно лучшее. А лучше большого богатства и добрая слава, она лучше серебра и золота. Я хочу спросить, что происходит с теми людьми, в сердце которых появилось это желание разбогатеть? Писание отвечает на этот вопрос? Отвечает очень ясно, очень четко, последовательно. Этот ответ мы находим в первом послании апостола Павла Тимофея, 6 глава, помните? 9 текст. «А желающие». Посмотрите, они еще ничего не делали. А у них в сердце только появилось это желание иметь больше, нежели у них есть. И Соломон, богатейший человек в истории, на земле, он говорил так, что если у тебя эти мысли возникли, то что сделай с этими мыслями? Написано, оставь такие мысли твои. Почему? Потому что что богатство имеет? Крылья. Братья и сестры, почему это так важно? Мы сейчас посмотрим. Посмотрите, что говорит апостол Павел Тимофею. А желающие обогащаться, они попадают в проблемы сразу. Эта проблема заключается в следующем. Они попадают в искушение. В обольщение попадают. И если человек вовремя не увидел, куда он попал, друзья, это происходит дальше падение по этой лестнице. Написано, они попадают в сеть. Говорят, что она единая сеть торговая. Дьявольская. Попадает, если не останавливается на этом, они попадают во многие безрассудные и вредные похоти. И если человек не видит, ослеплен вот этой птицей, которую она померещилась ему где-то там в глазах, что вот-вот, ну эта полоса черная пройдет, и уже там заживем. Мы этой надеждой живем. Они попадают дальше, друзья, еще глубже. Эти похоти, они погружают людей в бедствие. Это предпоследняя ступенька на этой лестнице падения. Если человек вовремя не остановился, здесь есть последнее слово, которое стоит в этом перечне. Это последняя ступень. Это бесповоротная ступень. Она погружает людей в пагубу. Слово «пагуба» означает погибель. Почему это так важно для нас, верующих людей? Братья и сестры,
потому что Писание говорит нам очень понятно и просто. Послание евреям, 13 глава, 5 текст. «Имейте нрав не сребролюбивый, довольствуясь тем, что есть». Почему? «Ибо сам сказал, кто? Бог. Не оставлю тебя и не покину тебя». Давид говорит, что «я был молод и состарился, и не видел праведника оставленным». Друзья, Бог праведников не оставляет никогда. Он обещает и во время боящихся Его, и во время голода пропитать их. Я не знаю, как это должно быть. Но я знаю, что Бог прокормил Илью. Я знаю, что Бог питал свой народ израильский в пустыне. Я знаю, что Бог заботится о своих детях. Почему? Потому что если прежде стоит Царствие Божие, то питание и одежда – это прерогатива Божья. Он знает нужду, что мы имеем в этом. Поэтому говорят в народе так, что богат не тот, у кого много есть, а кому мало надо. Я себе задаю вопрос. Веня, а сколько тебе надо? Ну, друзья, вот задайте себе вопрос. Петя, Маша, Наташа, сколько тебе надо, чтобы ты сказал «хватит»? И ответ очень прост всегда, да? Человек отвечает следующим образом. Немножко больше, нежели у меня есть. Один человек в аудитории, будучи профессором, спросил своих студентов, он говорит: «Дети, как вы думаете, кто более доволен в жизни? Тот, у кого 20 детей или у кого 20 миллионов?» Но дети – это сплошная забота, это сплошные растраты. И они, как разумные мыслящие люди, говорят: «Профессор, наверное, тот, у кого 20 миллионов, более доволен в своей жизни, достиг, раскрутился, поднялся». Он говорит: «Дети, тот, у кого 20 детей, приблизительно рассуждает следующим образом. Ну, я думаю, может, хватит. А тот, у кого 20 миллионов, он говорит следующими словами: вот еще бы два, и было бы нормально». Братья и сестры, ценности этого мира в чем заключаются? Они заключаются в материальных благах. Все, конец. Люди переступают через все, чтобы иметь. Они не думают, я еще раз повторяю эту истину, ни о совести, ни о добром имени, ни о доброй славе им до лампочки. Они думают о том, что у них вот там завязано, спрятано на аккаунте, еще закопано где-то, и вот они. Вы думаете, они спокойно живут? Нет. Нет. Они в тревоге. Почему в тревоге? Потому что инфляция. Потому что кто-то может украсть. Потому что может сгнить. А тот, кто в Боге богатеет, у него нет этих тревог. Он довольствуется тем, что у него есть от Бога. Дорогие друзья, я хочу сегодня задать вопрос один. Может ли быть что-то дороже всех богатств земных, всех камушков, всех денег, всех машин, недвижимости, нефти, всего того, что люди называют богатством, может ли быть что-то дороже в глазах Бога? И мы с вами прочитали этот текст в самом начале. Соломон, как никто другой, знал это. Знал, друзья. Почему? Потому что, будучи человеком, который разговаривал с Богом, и выпросив у Бога мудрости, Бог плюс к мудрости дал ему еще все необходимое. Он сделался мудрейшим человеком на земле. Он сделался богатейшим человеком на земле. Он ни в чем себе не отказывал. Но когда пришло время, и он потерял доброе имя, я думаю, он знал, о чем писал, что доброе имя, оно лучше большого богатства. Друзья, что такое доброе имя? Некоторые думают, что это красивое имя. Последнюю нашу дочь мы назвали Милана. Я не знаю даже, может быть, до конца, что означает это имя. Просто моей жене понравилось оно. Оно очень мягко, оно очень нежно. Оно очень, знаете, так, ну, пушистое в произношении. Оно, ну, очень так красиво. И люди иногда думают, что доброе имя – это красивое имя. Это не так. Некоторые родители, верующие родители, думают, что если вот они назовут своего ребенка библейским именем,
то это, знаете, какой-то талисман будет в его жизни. Вот Давидом назовут его, или Самуилом, или Моисеем там, или еще кем-то. Но я вот не слышал, чтобы кто-то назвал тоже из библейских имен, там, Иудой, чтобы кто-то назвал, тоже библейское имя, да? Но у нас ассоциация с позитивными героями Библии, не так ли? И мы думаем, что вот этот ребенок вырастет, он обязательно, наверное, будет похож на этого мужа Божия, которого мы имели в виду, когда называли нашего сына или нашу дочь. Друзья, это самообман. Это самообман. Потому что не имя красит человека, говорит пословица, что? А человек красит имя. Почему мы это узнаем? По его поступкам, по его жизни, по его поведению. Мы начинаем понимать эту истину простую Божью. И когда вот этот Самуильчик подрастает, когда смотришь, с какими друзьями он дружит, что они делают, когда смотришь, что за ним уже шлейфик уголовных дел тянется, а этот Самуильчик продолжает носить это имя прекрасное мужа Божьего, ты думаешь, Боже мой, лучше бы ты этого имени не носил. Потому что ассоциация у нас совсем другая, не так ли? Поэтому, друзья, это ошибочно. Это неплохо, но ошибочно, если мы будем связывать это с этим. Доброе имя, друзья, это нечто другое. Это то, что имеет право, чем имеет право обладать всякий живущий человек на этой земле. Люди строят это имя, возможно, некоторые свою репутацию с самого детства. И по поведению уже подростка, Писание говорит, можно понять, увидеть род его занятий, его увлечений, его хобби, что ему нравится, к чему сердце его лежит, куда его тянет. Апостол Иоанн сказал, что Бог дал нам право называться и быть детьми Божьими. Интересно, братья и сестры, что доброе имя – это вот эта незаслуженная благодать, которую мы получили от Бога. Это право и доверие от Бога носить на себе имя христианина. Читатели Библии, я хочу вас спросить, все, кто читает Библию, скажите, сколько раз в Евангелии вы находите слово «христианин»? Как вы думаете, сколько раз в Евангелии вспоминается слово «христианин»? Да, в Деянии апостолов. Хорошо, я помогу вам. И еще однажды, когда Петр говорит, что если как христианин, то не стыдись. Заметьте еще одну деталь, очень важную. Очень для меня важную деталь, это не зря. В каждом из этих двух раз слово христианин стоит с большой буквы. Это значит, не просто мусульманин, иудеянин, христианин. Это нечто намного больше, чем просто принадлежность к каким-то фарисеям, саддукеям, зелотам и так далее. Друзья, слово «христианин» подразумевает под собой особый статус, который получает человек в Божьих глазах, когда находит прощение у креста. Он получает это право от Бога носить имя своего учителя на себе. А это значит не просто право, а и огромная ответственность, которую каждый из нас берет на себе, на себя. Я хочу сказать, что доброе имя христианина и очень, очень много есть желающих опорочить, оклеветать. Первый, кто это делает, это дьявол, который постоянно перед Богом на его Божьих детей доносит часто клевету, неправду, для того, чтобы вылить грязь. Говорил он это и про Иова, говорил он это, наверное, и про Ноя, говорил он это и про Даниила, и про всех Божьих мужей. Говорит он сегодня и про нас с вами. Что он говорит? Он говорит неправду, желая опорочить, оклеветать имя Иисуса Христа в его детях. Братья и сестры, апостол Петр писал в своем послании, посмотрите, в первой главе, в первом послании 4 текст, 15 и 16, первое послание апостола Петра, 4 глава, 15 и 16 текст. «Только бы не пострадал кто из вас, как убийца, или вор, или злодей, или как посягающий на чужое, а если как христианин, то не стыдись, но прославляй Бога за такую участь». Оказывается, в нашей жизни есть дорогие вещи, ценные вещи в глазах Бога, и Бог хочет, чтобы они были ценными для нас.
Вот эту ценность, которую мы получили от Бога, право носить это доброе имя на себе, имя христианина, Бог желает, чтобы мы берегли дороже всех земных богатств. Чтобы это было дороже всего. Это слава, которая идет за тобой, которая Богу должна принадлежать через твою жизнь. Это дороже, чем все то, что ты имеешь в этой жизни материальных ценностей. Братья и сестры, это имя, его можно потерять. Но это имя можно и вернуть. Я вспоминаю, еще когда я был маленький, я не знаю, может быть, это в вашей местности был, но через нашу местность он часто приезжал. Его называли у нас Петро Горячий. Это был человек, который ездил с бандурой. Он пел на Украине везде, где ему только предоставлялась возможность. И одна из его песен, я, будучи маленьким ребенком, я запомнил до сих пор. И там в этой песне были, помните эти слова? «Знаешь, брате милый, можно все вернуть через покаяние, через узкий путь». И вот этого дедушку, похожего на казака, с бандурой в руках, сейчас представляю в своем воображении. Он как живой стоит, это дедушка Петя передо мной. И вот эти слова «можно возвратить», есть одно средство. Есть один путь у Бога, когда человек теряет, когда человек не удерживает это имя христианина, когда он опозорил Христа через свое поведение, потому что он захотел в этой жизни чем-то обладать, и ему методы, которыми он пользовался, были нечистые, греховные, это были какие-то схемы преступные, это были какие-то методы, которые противоречат морали. Он переступал через это. Он не думал о том, что ему, мне часто в армии говорили, когда наблюдали за мной и жизнью, и мне было так больно. Я понимаю, что Христу было еще больнее. Когда они замечали что-то за мной, знаете, что они в армии говорили, ребята? Ты же святой. Тебе так нельзя. Мне было стыдно, мне хоть сквозь землю было провались. Когда люди неверующие, этот мир обличал меня. Тебе же так нельзя. Сегодня многие верующие закрыли на все глаза. И для того, чтобы иметь то, что шелестит, для того, чтобы раскрутиться, разбогатеть, чуть-чуть повыше встать, так сказать, на ноги. Знаете, друзья, они сегодня не брезгуют ничем. Христианин, я хочу сказать, что это не тот человек, который только носит название. Христианин – это тот человек, который по сути своей является таковым. Потому что дал нам Бог право и называться, и быть. А вот называться легче, не правда ли, друзья? Называться верующим легче намного. Но вот быть верующим, это нужно быть им каждый день. Это нужно этим верующим быть с утра до вечера, целую неделю, месяц, всю твою жизнь. Это нужно им быть. Это нужно так поступать, как Христос. Это нужно оправдывать Божье доверие. Нужно им быть. Нужно подтверждать. Быть это больше просто, друзья, чем ходить в собрание. Быть это больше, чем просто прилично, возможно, одеваться. Быть это светить миру, братья и сестры. Быть это во всем стараться, как Павел говорил, вести себя честно. Быть, друзья, это быть образцом. Быть образцом жизни, быть образцом в вере, быть образцом в чистоте, в духе, как Павел писал Тимофею, это быть. Быть – это иметь, друзья, эту необорванную линию контакта с Богом всегда, слышать Его голос, иметь эту связь с Господом и преображаться каждый день в образ Иисуса. Это отображать Божью природу через себя. Это стараться хранить себя чистым. Знаете, что сегодня больше всего является соблазном в этом мире? Почему люди очень часто не идут к Богу? Почему дети наши не идут к Богу? Друзья, есть одна очень серьезная причина. Наша проповедь расходится с нашей практикой. И когда дети слышат папу за кафедрой, неплохо папа говорит, но когда эти же дети соприкасаются с этим папой дома, они знают его как никто. Друзья, мой отец был пресвитером многие годы. И я видел его в своем доме не просто как пресвитера, но я видел его как отца. Особенно в последние годы, когда болела мама, я видел его как нежно любящего мужа. Я видел в нем сочетание строгости и доброты и любви.
И одновременно человека, который очень сильно любил дисциплину, Божью дисциплину, прежде всего в духе своем, потом в своей семье, потом и в церкви. И это не могло не передаться. Когда мы видим вот эти примеры в жизни, мы хотим им подражать. Когда их не встает, в вере их подражать, так учит нас Писание. Я хочу сказать, что то, что люди видят и слышат о нас, оно дает им право делать какие-то выводы. Я хочу вас спросить один вопрос. Что видит Бог, когда Он смотрит на нас? Кого Он видит в нас? Он видит человека, который только называется, или который по сути является обладателем доброго имени. Он видит человека, которому все равно, что о нем думают люди. Он видит человека, который переживает о доброй славе своей. Потому что человек верующий, он не будет искать славы себе. Он будет искать славы Богу. Своей жизнью, своим поведением, своим служением он будет стараться людям указывать путь на Христа. И для него это будет дороже всего. Любых богатств, всего того, что он имеет. Братья и сестры, за нами наблюдает духовный и физический мир. За нами наблюдает Бог, за нами наблюдает дьявол, за нами ангелы наблюдают. За нами люди наблюдают в этом мире, даже если мы этого не подозреваем. Вы посмотрите, сколько камер сегодня стоит на дорогах. Сколько камер сегодня стоит в любом учреждении. Сколько камер сегодня в церквях стоит. Куда вы ускроетесь? Куда вы уйдете? Никуда. Можно легко вычислить ваш путь, ваш маршрут, откуда вы начали ехать и куда вы приехали. Тем более Бог, который смотрит над нами, от Него ничего нельзя скрыть. И Бог видит истину, Бог видит правду. Мы только называемся верующими или мы по сути ими являемся. Друзья, подошли к Иисусу люди, помните, и они говорят: «Учитель, вот этот человек, он достоин. Он достоин, чтобы ты зашел под его кров. Он любит наш народ». Скажите, это была правда? Правда. Он построил нам синагогу. Это была правда? Это была правда. И из того, что они видели, они делают заключение. Братья и сестры, из того, что люди видят, смотря на нас, они делают заключение. Это верующий по названию или это верующий по сути? Они говорят: Иисус, этот человек достоин. Обрати на него внимание. Он достоин. Вспомните Елисея, который проходил мимо одного дома, и женщина наблюдательная, она смотрела за ним, мужу говорит: слушай, муж, вот человек, который мимо нас постоянно проходит, он святой. Друзья, что Елисей имел что-то на лбу написанное, что у Елисея какая-то была особая походка, или, может быть, у Елисея была какая-то особая прическа, что она узнала, что человек, который мимо нее постоянно проходит, в нем есть что-то особенное, в нем есть что-то соленое, Божье, благодатное. И вот она увидела этого человека и говорит: муж, этот человек святой. Друзья, когда люди соприкасаются с нами, может быть, года они работают и не знают, что мы верующие, они не знают, мы никогда рот не открывали, чтобы им о Христе сказать. Они, не попробовав нас на вкус, не могут определить нас. Почему говорят: открой уста, я наполню их Господь? Я хочу сказать, братья и сестры, что есть разная слава, абсолютно разная слава. И абсолютно разные отношения людей и к славе, и к своему доброму имени. Если меня спросить, дорожу ли я своим добрым именем в своей жизни? Храню ли я ли его больше моей новой, непоцарапанной машины? Я вспоминаю, да, у меня была новая машина когда-то. Была новая, она потом стала не новой. Она была только несколько дней на моей парковке, на моей драйвее. И мой сын, которому было, я не знаю, 7 лет, может быть, взял палку. И как дал по этой новой дверке? Что делать? Скажите, что делать? Вот Божья проверка. Где твое сердце? Как реагировать будешь ты? Как Божий человек, который не привязан к земным вещам? Это не говорит о том, что мы детям должны позволять все, что они хотят делать. Нет. Но Бог сердце мое испытывал. Как ты отреагируешь на то, что произошло? Я мог его наказать, я мог его лишить всех его любимых игрушек и игр и так далее. Я мог все это сделать, к примеру. Бог меня испытывал, мое сердце, мое отношение.
к земным вещам. О том, я раздражаться буду в это время, мое раздражение перейдет в гнев, а потом оно перерастет в крик, и я из прекрасного верующего человека стал просто обыкновенным мирянином, соседом, который каждый день ругается, на чем белый свет стоит со своей женой. Братья и сестры, мы сейчас будем молиться Богу. Писание нам говорит, что мы должны пахнуть, что мы должны быть украшением учения Иисуса Христа. Очень часто люди заботятся о внешней только красоте. Они заботятся о своей фигуре. Они идут в джим. Они калории лишние не съедят. Они только органик будут питаться. Они очень красиво, изящно. Это не грех. Это не грех, но они хотят изящно выглядеть. В то время не заботясь о том, что внутренность гнилая. При безупречной внешности. Характер не Божий. Поведение не Божье. Отношение к людям не то, не Божье. Как бы хотелось, что сказать вместе с Иовом, что лучше бедный, но ходящий в своей непорочности. И моя последняя, друзья, мысль. Я хочу сказать о том, что мы прочитали, что добрая слава, она лучше серебра и золота. Что такое слава? Слава – это то, что за нами идет. Я хочу сказать, что за тобой идет слава, за тобой идет слава, за вами идет слава, за мной идет слава. Весь вопрос – какая? Говорят о том, что хорошая слава идет далеко, а плохая – дальше. Какая слава идет за нами? А ведь она формируется на основании наших поступков, нашей жизни, нашего поведения. Каждый человек имеет в церкви свою славу, не так ли? И новый человек, который приходит вот туда, ему говорят, их попросится в члены церкви, ему говорят, ну тебе рассказать, кто есть кто, или ты сам попробуешь разобраться. За каждым из нас уже сложено что-то, понимаете? Говорят, с этим человеком не общайся с ним. Почему? Почему не общайся? И начинают загибать пальцы, почему с ним не общаться? Потому что он такой, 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 такой и такой. Друзья, это из пальца высосано? Нет. Это по жизни так. Люди замечают это. И люди делают вывод, что этот человек действительно такой. Лучше обойди его. Лучше не соприкасайся с ним. Так не должно быть. Но так есть. Хочу спросить, какая слава идет за вами? Идет за мной? И принадлежит ли эта слава Богу или нет? Каждый из нас подумает следующее. Друзья, я заканчиваю мою мысль. Мы говорим о том, что слава должна принадлежать Богу. Это правда. Но когда Бог избирает себе особенный народ, то в книге пророка Иеремии сказаны слова, что Бог избрал этот народ для того, чтобы они были Его славой. Верующие люди, Церковь Иисуса Христа, она должна быть славой Божьей на этой земле. И нося это доброе имя, мы не должны переживать ни о каких земных благах, ни о каких земных вещах. Больше всего хранимого должны хранить это имя доброе, которое мы получили от Бога, неся как огромную ценность. Это имя наше стоило Иисусу Христу жизни. Потому оно так дорого в Божьих глазах. За него Иисус Христос отдал свою жизнь. Убийца Джона Леннона, если молодежь знает, прошлая группа Beatles была такая. И вот человек, который убил Джона Леннона, его спросили, зачем ты это сделал? Он сказал, я хотел стать известным на весь мир. В Беларуси есть одна так называемая христианская рок-группа. Один из участников этой группы, он вошел в книгу рекордов Гиннесса, он стал известным на весь мир. Слава пошла о нем. Но какая слава и кому? Знаете, что он сделал? Он первый в истории спел песню «Стоя на голове». Он стал известным. Но кому эта известность? Известность этому миру. Принес ли этот поступок славу Богу? Никак. Есть другая известность. Варавва был известный. Помните, был известный Варавва? Да. И Узы, и Павли тоже они делались известными. А о вдовах некоторых сказано, что она была тоже известная. Почему известная? Сплетница была? Нет, она была известная по добрым делам. Слава шла? Слава шла впереди. Впереди этих дел, и о ней шла молва, о Христе шла молва, об апостолах шла молва. Друзья, эта слава идет и о нас. Весь мой вопрос, какая это слава? Если мы потеряем доброе имя, братья и сестры,
это плохо, но возможность вернуть его есть. И куда бы вы ни поехали, в какую вы бы церковь ни переходили потом, если человек потерял ценное, дорогое в жизни, к примеру, будучи пастырем или будучи служителем, попробуйте потом вернуть потерянное. До конца иногда жизни не хватает времени, чтобы восстановить то, что разрушено, чтобы поправить то, что потеряно. Друзья мои, поэтому что из этого мы должны взять? Дорожите тем, что Бог дал. Дороже всех ваших домов, всей недвижимости, всего, чего у нас есть. Дорожите добрым именем христианина. Берегите его, не позорьте Бога ни жизнью, ни поведением, ни образом нашего мышления. Почему? Потому что славы искать Богу – это прибыльно. Это прибыльно. Я хотел бы сказать словами этого же человека Иова. «Доколе не умру, что там сказано, не уступлю в своей непорочности». Я желаю это молодым людям. У вас начинается земной путь. У вас начинается постройка вашей славы и вашего имени. И то, что уже идет за вами, уже вами наработано. Друзья, ищем ли мы Богу славы? Запомним этот текст сегодня наизусть. Доброе имя, оно лучшее. Друзья, лучшее, это Бог говорит, лучшее большого богатства. И добрая слава, она лучшее серебра и золота. Помолимся Господу. Аминь. От всего сердца почитаемый Господь и Отец мой, Бог славы, Бог, дающий жизнь, Бог, дающий прощение человеку, Бог, который совершил дело нашего спасения, Бог, который дал нам право на возврат в отцовский дом, Бог, который назвал нас своими детьми, и дал нам право называть Тебя своим Отцом. По милости, незаслуженно, по любви, особой любви. Благодарю Тебя за то, что Ты оставил Твое Слово, которое говорит, когда мы его открываем. Оно начинает говорить нам, оно оживает. Оно производит эту работу в нашем сердце. Оно изменяет нашу жизнь. Оно проверяет нас. Оно исследует нас. Оно очищает нас. Это слово спасительное. Но для многих, к сожалению, оно когда-то станет словом судьей, страшным и грозным. Благодарим Тебя за эту благодать, иметь эту еще свободу, сидеть на мягких скамейках и слушать слова Евангелия, которые побуждают нас что-то предпринимать в нашей жизни, если мы сошли с Твоей дороги святости. В небо ничего нечистое не войдет.
И ты свою церковь готовишь для того, чтобы она была без пятна и без порока к встрече с тобой. И ты заботишься о нас. Ты говоришь нам эти простые истины, чтобы мы не разменяли то, что ты подарил нам ценой своей жизни, на мелкие камушки этого мира, на дешевизну эту. Господь, благослови, чтобы мы были честными и справедливыми там, где мы живем, там, где мы работаем, чтобы мы были справедливыми по отношению к своим рабочим. Благослови нас, Господь, хранить доброе имя, заботиться о доброй славе, чтобы люди, смотря на нас, видели в нас Тебя. Господи, Ты создал для этого все условия, Ты дал все необходимое и Духа Твоего Святого послал, чтобы работать в нашем сердце. Мы благодарим Тебя за этот прекрасный день в нашей жизни. Ты не зря, Господь, собрал всех здесь. Ты не зря, Господь, работаешь над нами. Этот камушек Ты шлифуешь. Ты работаешь, Господь, очень много времени прикладывая к нам, для того, чтобы засверкал этот камушек в Твоем Царстве Небесном. Благодарим Тебя за Твою любовь. Это все Твоя, Господь, любовь. Благослови наших детей, чтобы они были спасенными, чтобы никто из них не попал мимо цели, не ушел в ад. Помоги нам быть примером для них, чтобы как мы проповедуем и поем, чтобы мы так жили, чтобы мы поступали достойно звания, в которое мы призваны, чтобы мы не зря назывались только этим именем, но чтобы по сути мы были христианами в жизни практически каждый день. Вот на такую жизнь, Господи, при нашем расходе, при нашей трудовой неделе, благослови нас во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний, на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава по віки. Амінь. Будь ласка, присядьте на декілька хвилин. Ми ще звершимо молитву. Як обично, маємо молитву за нужди. Дітки, не розходьтеся, ми будемо за вас молитися. Сьогодні зранку ми молились за дітей, викликали їх допереду. Впереді, з завтрашнього дня, вже у багатьох починається школа. Public school, ви підете в школу. Наше бажання, щоб ви були там дійсно християнами. Не просто тільки називалися, діти віруючих батьків, а щоб окружаючі народи різні, які будуть там, чорні, білі, американці, африканці, різні бачили, це особливий народ, який між народами не чиститься. Це особливі діти, це християнські діти, настоящі. Не просто тільки називаються, але вони є християни. Так що, дітки, ми так бажаємо, щоб дійсно ви були світлом і соллю. Ми живемо в останній час, коли беззаконні гріху множаються, коли Америка сьогодні розсліває. Але там, де ми є, ми маємо солити цю Америку. Я вірю, що Бог буде берегти ще мир і спокій в цьому краї. Якщо дійсно ми окажемося соллю, хай з цього Бог благословить. І тому я читаю нужди, які поступили. Дякую Вінміну, що відвідали нас, хай вас Бог благословить. Сім'ю, служення, Божого благословення. І ми будемо мати нашу останню молитву. Я не буду більш затримувати вашої уваги. Читаю нужди, які поступили, дорогі брати і сестри. Подякуйте Господу Богу, бо Він чує молитви народа свого. Ми не один раз молилися за сім'ю Козлових, брата Сашу Стролюду, щоб їх не депортували на Україну. І слава Богу, на минулому тижні був суд, і вони отримали свободу, і сім'я буде разом. Віримо в молитву церкви. Я думаю, що Вєня, мабуть, краще їх знає, да, сім'я Козлових. Кажуть. Ні, не знаю до кінця, можу сказати. Послухайте мене всі діти, дуже уважно послухайте. Те, що сталося в цій сім'ї, як так сказати, ну, всю цю кашу заварив самий старший хлопчик в цій сім'ї, який вирішив настроїти своїх сестер піти проти батьків, проти тата і мами. Та дитина, яка вирішила піти проти тата і мами, вона у Бога не залишається ненаказаною. Вони жили в Вірджинії, ці діти. Там у родичів їх брали різні американці в свої сім'ї, а потім повертали їх назад, бо неможливі були діти. І ось зовсім недавно цей хлопець, самий старший, якому 19 років, хлопці, він їхав на мотоциклі, і він попадає в страшну аварію, йому відриває ногу і півтаза,
І цей хлопець ніколи більше не буде ходити. Божа кара приходить, Боже возмездіє, але це Божий закон, що людина сіє, те мусить жати жорстоко. Але Бог спасає його душу, працює над ним для того, щоб спасти його через отакі випробування і через такі страшні муки в його житті. Він на сьогодні хоче, щоб його мама доглядала за ним. І суд каже, що це в принципі можливо, що мама може оформитися по уходу за цією дитиною. Хлопці, я вас прошу, дівчата, шануйте батьків своїх. Ніколи не йдіть проти них. Слухайтесь, і це буде благословіння на все ваше життя. Хай вас Бог збереже в цьому. Це сім'я Козлових, яких діти посадили батьків в тюрму. І вони відсиділи в тюрмі, зараз вони освободилися і мали їх депортувати назад на Україну. Але, видно, вирішив суд, розстаються вони на місці. Це те, про що говорив брат Веня. Так що, діти дорогі, ніколи не дзвоніть в поліцію, не жалуйте своїх батьків. Навіть, якщо батьки бувають неправі, буває за жорстоко, можна кажуть вас, але лучше потерпіть, перетерпіть, попросіть прощення батьків, але ніколи, ніколи не робіть такої грубої помилки. Тому що за таку помилку Бог взищив. В старому заповіті дуже строго було. Якщо син або дочка щось скаже грубо на батька, там було все в старому заповіті, смертю каралися. Так що, дітки дорогі, поважайте ваших батьків. Ще раз скажу, не завжди батьки бувають праві. Краще скажіть нам, служителям, що ваші батьки бувають, несправедливо з вами поступають. Але ніколи не жалуйтеся, ніколи не дзвоніть поліцію на своїх батьків. Бійтеся, Господа, хай вас Бог благословить цьому. Нуждаємося в молитві церкви за сина, що визволив від залежності гріха, батьки просять. Прошу помолитися за нашого родича на Україні. Він родився духовно нездоровим, а тепер ще дуже хворий в лікарні. Вже більше 2 місяців. Хай Господь його спасе і скоротить його страждання. Сестра просить. Церква Христова, моліться за Анатолія Бабець. Просить мама і дякує за молитву. Дорогі брати і сестри, хочемо подякувати за благополучне народження нашого синочка Матвійко, Казімирець Павло і Віта. Поздравляємо Павла і Віту. Хай Бог благословить. Хай дасть здоров'я для Віти і ваш синок Матвійко. Хай виростає в славу Божу на радість для вас. Можливо, ще хтось має якусь нужду? Будь ласка, скажіть. Якщо немає дітки, будь ласка, дітки всі, які підуть в школу, виходьте все наперед. Цініть благословенням церкви. Вона велику роль грає для вас. Щоб вас Бог хранив, оберігав, благословляв, мудрості давав, способності в науці. Будь ласка, виходьте все наперед, і ми з вас звершимо щиру таку молитву. Всі діти, які є, там в вестибюлі, будь ласка, пройдіть наперед, які вже будуть йти в школу. І ми за вас помолимося. Ми вранці так робили, молились за дітей. Недільна школа почнеться, підросткова школа. І там ми за всі дітей молимося, щоб Бог вас благословив. Зробив їх послушними, добрими, щоб ви слухалися батьків, поважали, щоб були добрими в школі, щоб були світлим прикладом, щоб були настоящими християнами, щоб Господь оберігав всяких аварій, всяких біди, від добрих злих людей, щоб Бог вас беріг, дорогі дітки. І там ми вас благословляємо, за вас молимося і просимо Божої огради і охрани. І саме головне, щоб ви виростали християнами, любили Господа і любили тата і маму. І поважали їх, і слухалися ваших батьків. Церква дорога, давайте всі стане наші ноги. Давайте ми щиру молитву звершимо за всіх дітей наших. За тих, які вийшли наперед, яких нема з нами. Щоб їх Господь благословив. Всі ці нужди понесемо на руках молити перед Божим лице. Бог той, який чує нас і благословляє наших діток. Будемо молитися за їх. Молимося. О, дорогий Господь, ми ще раз цей час перед Тобою стоїмо, Ісус. Дякую тебе, Господи, і хвала тобі, слава тобі, Ісус. Алілуя тобі, Господь, алілуя тобі, Дух Святий. Честь і подяка тобі, вічний, благословенний наш Бог, що ти благословляв нас на протязі цього дня недільного, Господь. Ми тебе дякуємо, наш Ісус. І в цей час на молитву до тебе за дітей наших, Господи, Бородач. Вони підуть в школу, Ісус, дорогі, храни їх в школі, коли вони будуть. Дай, щоб були світлими прикладом там, Господь, щоб були солью соляючі там, де знаходяться. Щоб окружаючі люди бачили, що це діти християни. Що вони не просто діти віруючих батьків, але самі віруючі, самі християни. Не просто ім'я носять, Господь, але на факті Господь та Бог і в суті є ними, Ісус. Благослови. Це найбільша нужда наше переживання. Ми не так переживаємо, щоб діти були вченими, щоб вони дуже високі пости мали в цьому світі. А ми переживаємо, щоб були християнами, любили тебе, служили тобі, любили батьків своїх, поважали батьків. Ніколи не жалувались на батьків, Господь та Бог. І ніколи не подавали в суд, Боже наш, бережи від цього. Бережи дітей наших і благословити їх, Господь. Ми їх благословляємо іменем Твоїм, Господь.
хранити їх всякої біди від нещастя, від всякого роду зла від гріха, недобрих злих людей бережи, Господь, від недобрих компаній бережи, Господь, від недобрих друзів бережи. І благословити їх, і ми їх благословляємо Твоїм іменем, Господь. Благослови недільну підросткову школу, Господь, коли будуть, Господь, вже працювати в церкві нашій. Дай мудрості вчителям, дай, Господь, правильний, Господь, підход до дітей наших. І дай йому успіх во всьому, Ісус, дорогі. Ми тебе просимо, Ісус, за всі нужди цього народу, Боже наш. Оздоровляй хворих, являй Твою силу і славу. Ти є сильний Бог оздоровляти. Ми раді, що сьогодні Віктор Панасович був вже з нами, Господь. Але наша щира молитва до Тебе, Господь. І зцели його повністю, восстанови його здоров'я повністю, Господь. Щоб він міг прийти в собрання, прославити Тебе і завжди бути з нами, Ісус, дорогі. Благословити, Господь. Сім'ї Павла і Віти, Казимирець родився синок, Господь. Благослови цього синочка їхнього. Хай він виростає в славу для Тебе і на радість і батькам. Ісус, дорогі, тільки Бог Тебе, Господь, зцілити. Я сильний Бог, явити всю силу і славу. Надай, Господь. І той, Господь, який там на Україні, Боже, даш, має недуг, Господь, і фізичний, Господь, дари Бог, і духовний, я витвію, моліці, Ісу, дорогі. Боже наш, дітей, які відійшли від Тебе, спасай. Ти сильний Бог, щоб спасати, Господь, Боже, даш. Являйте, моліці, Ісус. Дякую Тебе, Господи, що сім'я Козлових вже вийшла на свободу, їх не депортували. Дари, Господь, благословити сім'ю, дай дітям зрозуміти свою помилку. Розкайтесь перед Тобою, Господь, дари Бог, попросити прощення в Тебе і в своїх батьків. Дари, Господь. І взяти для себе, зробити урок. Взяти правильний урок, Господь, зробити висновок. Ісус, саме головне, щоб ти покаялися і тобі служили, Ісус, дорогі. Ми на тебе надіємося і за все тебе дякуємо, бо ти достойний слави, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа.